Вітаю вас 20 квітня на календарі. Інформаційний підсумок доби вже до вашої уваги. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Сезонні овочі, цінова політика, грантові проекти, розвиток туризму. Четвертий клубний турнір з плавання, змагання серед українських спортсменів, посівні роботи, особливості господарства. В Україні 20 квітня – день тиші перед другим туром президентських виборів. Згідно закону про вибори президента України, передвиборна агітація закінчилась у 24-й годині останньої п'ятниці перед днем виборів, тобто 19 квітня. Відповідно до закону, сьогодні заборонено проводити масові заходи, організовані учасниками виборів або на їх підтримку, а також оприлюднювати в ЗМІ чи на вуличних носіях інформації заклики до голосування. Також не можна оприлюднювати результати соціологічних опитувань щодо кандидатів у президенти. Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Проголосувати на дільницях можна буде з 8 ранку до 8 вечора. В Україну за добу надійшло з Європи понад 30 мільйонів кубометрів газу. Основний обсяг був отриманий з Угорщини. Обсяг газу в підземних сховищах України станом на 18 квітня перевищив 9 мільярдів кубометрів. Про це свідчать оперативні дані «Укртрансгазу» в суботу 20 квітня. За минулу добу у ПСГ України було закачено 15,52 мільйона кубів газу. При цьому було відібрано лише 10 тисяч кубів. Власний видобуток газу за добу склав 54,416 тисячних мільйонів кубометрів газу. Нагадаємо, 10 квітня Україна припинила відбір газу з підземних сховищ, а за кілька днів до цього відновила закачування газу в ПСГ. На той момент у них містилося 8,745 тисячних мільярдів кубометрів. Слідчі Рахівського відділення поліції розпочали перевірку інциденту, що трапився сьогодні, 20 квітня, уночі. На лінію 102 надійшло повідомлення про конфліктну ситуацію у селищі Ділове. Там прикордонним нарядом було зупинено автомобіль, екіпаж якого за орієнтуванням від румунських прикордонників порушив правила перетину кордону. Під час з'ясування обставин правопорушення, допущеного мешканцями селища міського типу Ділове, між прикордонниками та екіпажем Volkswagen Passat виникла конфліктна ситуація, у ході якої 21-річний військовослужбовець прикордонної служби здійснив попереджувальні постріли у повітря, після чого на місце події викликали слідчу оперативну групу Рахівського відділення поліції. Поліцейські встановили, що у ході перевірки осіб прикордонним нарядом двоє мешканців селища Ділове Рахівського району почали словесно погрожувати прикордоннику фізичною розправою. Слідчі Рахівського відділу поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України, тобто погроза насильством щодо працівника правоохоронного органу. Спеціальну моніторингову місію запросила облрада для вивчення питання відновлення природних ресурсів Солотвина. Як розповіли у прес-службі Закарпатської облради, моніторингову місію ОБСЄ представили в селищі міського типу Солотвино Тячівського району. Оскільки родовище солі є найчастішим, унікальним на території України та Східної Європи, влада області закликала спеціальну моніторингову місію ОБСЄ вивчити це питання і допомогти закарпатській громаді його вирішити в рамках місії. Також на презентації розповіли, що в рамках програм міжнародної технічної допомоги вдалося виграти два великі проекти – Zero Waste – співпраця в галузі управління відходами ТИСа з будівництва полігону твердих побутових відходів та сміттєсортувального заводу в селі Яноші Берегівського району на загальну суму 5 мільйонів євро, а також проект екологічного оцінка можливостей відновлення природних ресурсів у Солотвино з метою запобігання подальшому забрудненню басейну Верхньої Тиси через підготовку комплексної системи моніторингу «Ревітал-1» на загальну суму близько 1 мільйона євро. Посівна кампанія на Закарпатті триває. Мої колеги побували у селі Пістрялово, аби у місцевого фермера дізнатися більше про особливості такого господарства. З якими проблемами стикаються наразі ті підприємці, які працюють із землею, знає Ірина Грабко. Іван Паук – один з небагатьох фермерів на Закарпатті, який вирощує озиму пшеницю. Чоловік каже, цією культурою засіює третину своїх полів, на відміну від великих холдингових компаній. Наразі великі холдинги, які потужні землекористувачі, які мають фінансові можливості високі, землю обробляють, а в структурі в них лише культури експортні. Соя, кукурудза, все, більше нічого немає. А пшениця, ну, я, наскільки мені відомо, більше 15% ріллі області на сьогоднішній день вже використовують холдинги. Фермер вважає, що ці землі можна використовувати під трьохпільну сівозміну. Я в себе в господарстві застосував трьохпільну сівозміну. В чому вона полягає? Три культури сівозміні.
Тобто озимова пшениця, яку ми зараз бачимо, вона посіяна восени, попередник соя. І сою як технічну культуру я лише сію із-за того, що вона мене йде як попереднику культури. Тобто соя, пшениця озима, після озимої пшениці кукурудза і така сівозміна. На цьому полі Іван Паук вже провів основні роботи, які пов'язані з першим та другим підживленням, а також захистом від бур'янів. Чоловік щороку намагається вдосконалювати технології посіву та догляду за культурами. Наразі взяв в оренду і поливну систему. От бачите, воно під тиском. Тиск, насос подає тиск води на барабан, він під тиском. У 4 атмосфери йде на сам розпилювач, і барабан під тиском води намотується, і поступово воно рухається до кінця, і отак знову розматуємо, переставляємо, і так поступово, там, де є можливість доступу до води, там, де є джерело для водозабору, звідти оприскуємо поле, щоб зберегти, щоб мати нормальний врожай. Поливає кукурудзу, бо згідно прогнозів погоди дощі поки не очікуються. Відповідно, і з'являються такі непередбачені витрати. А от серед обов'язкових витрат підприємця – сплата за оренду землі. Адже майже всі ці паї Іван Паук взяв в оренду у місцевих. В загальному чоловік обробляє близько 320 гектарів землі. Це земля, яка у користуванні, відповідно до оренди, зареєстрована в єдиному реєстрі. Я з паюками розраховуюся, щороку плачу орендну плату, плачу, до речі, податки від орендної плати. І от провожу ці роботи, окрім того, що займаються роботами, пов'язаними з посівом, з вирощуванням культур, ще займаюся корчуванням. Це така специфічна робота зараз у мене – корчувати ці поля, які заросли. Щороку підприємець викорчовує близько 25-30 гектарів землі для того, аби згодом використовувати її за призначенням. Та каже, не всі власники земельних ділянок йдуть на контакт і дають орендувати свої землі, не дивлячись на те, що самі їх не використовують. Якщо говорити про витрати, які сьогодні стикаються фермери і підприємці, то слід зазначити, що щороку нема стабільної гри у придбанні орендних паїв. Тому що ми мали наглядно змогу подивитися, на одному масиві є власники земельних паїв, які на сьогоднішній час ще й не використовують їх. І в той же час не здають їх в оренду. Це дуже стримує те, що маючи техніку потужну, а сьогодні фермер вже старається кожен мати техніку, яка би могла віддати той позитив, який вона призначена, їздити по дільним клаптикам масивам. Ілля Ювбак каже, такі питання треба вирішувати на державному рівні. Якщо вже знаходиться такий фермер, індивідуальний власник паю, який не хоче свій масив, щоб можна цей масив перенести на край поля і зробити якийсь обмін масивами, він же не тіряє нічого, тому що на одному масиві структура ґрунту одинакова. Чоловіки переконані, агропромисловий бізнес потребує більшої підтримки від держави. Адже тих, хто готовий трудитися на земельних ділянках, наразі вистачає. Незважаючи на прохолодну весну, редис та капуста з українських теплиць з'явились на ринку на 10 днів раніше, ніж минулого року. Ціни на овочі, запевняють експерти, знижуються завдяки конкуренції між вітчизняними виробниками та імпортерами. Про ситуацію на нашому місцевому ринку дізнайтеся уже за мить. Редиска, рання капуста, кабачок та помідор. Традиційно у квітні пропозиція ранніх овочів на ринку суттєво розширюється, як в обсягах, так і в асортименті. Але купувати їх закарпатці не поспішають. Мені дорого. Мені задорого. А за що? Рідівку не купую того. Такої не купую. Ні огірки, нічого такого. Крім капусти, нічого. Капуста, звичайно, кусається. Фахівці ж запевняють, ціни на більшість видів ранніх овочів вже на середину квітня значно просіли, порівняно з минулим роком. 38 була капуста, тепер вже чуть-чуть на 8 гривень вже вона вже знизилася. Редиску купували, цибулю купували, петрушку, таке більше нічого. 7-8 гривень пучочок. Декого не так лякають ціни на ранню редиску або капусту, як певна кількість у них нітратів. Стараюся чим поменше, бо я ж не маю цих, що там в ній, як вона вирощена, скільки там всяких шкідливих цих. Капусту ще, теж так, з оглядкою. То все раннє, я не дуже довіряю. Вона насищена цими нітратами,
мабуть. Та все ж таки категорично відмовлятися від можливості поласувати молодою капустою чи огірочками закарпатці не збираються. Коли сезон, треба кушати вітаміни, а тепер весна, страдаємо від авітамінозу, треба купувати. І так, майже кожен день, тому що велика у нас сім'я, дуже багато вітамінів треба кушати. Ну а тепер перед Пасхою готуємося к празднику. За словами експертів, варто бути готовими до незначного зростання цін на вітаміни в період Великодніх свят, але потім вони швидко можуть впасти. В Ужгороді від маленького вогню ледь не спалахнув ліс. Пожежа виникла в кварталі 2 відділі 33. Для ліквідації займання залучили 10 працівників лісового господарства та 3 рятувальників. Завдяки злагодженим діям рятувальників та лісівників пожежу на площі 0,5 гектара вдалося швидко локалізувати. Як зазначили у лісовому господарстві, ймовірною причиною загорання міг стати умисний підпал. Лісівники вже готують матеріали для подання до правоохоронних органів для розслідування підпалу. Тюльпановий квітник, міст закоханих, італійський дворик – такі туристичні родзинки нещодавно з'явились в ужгородському селі Невицьке. Тут велику увагу приділяють розвитку туризму і мають амбітні плани зробити населений пункт відомим на всю Україну. Якщо тюльпановий квітник Невицького буквально за тиждень став відомим далеко за межами не лише села, а й навіть Закарпаття, то італійський дворик поки ще не має такої шаленої популярності. Та все ще попереду, переконані місцеві. Оскільки у нас занедбаний, скажімо так, занедбаному стані був сам клуб, і фактично на повну реставрацію цього клубу значні кошти потрібні були би, вирішили обійтись от такою локацією, невеличкою, але при цьому всьому приємною, тобто влітку ми, щоб гарно посидіти ми і поспілкуватися. Чому італійські? Тому що дійсно у них, мабуть, кожний дворик, ми, це просто якийсь елемент спілкування в Італії. Да? От. І ми хотіли привнести свого роду і в нашому селі. Облаштували таку міні-зону для відпочинку тутешніх кілька тижнів тому біля сільського будинку культури. Основна родзинка цього дворика полягає в тому, щоб максимально забезпечити це, прикрасити цю архітектуру квітками. Це звичайні квіти, це не обов'язково, що вони в Італії такі ростуть, але сама подача, я вважаю, що вона схожа на ту атмосферу, яка присутня італійським. Незабаром тут з'явиться ще кілька додаткових елементів декору, також столики та стільці, ну і, звичайно, ще більше квітів. Буде дороблено ще теж дерев'яні вазони, в котрі будуть засаджені глицинії, і на них можна буде сидіти, відпочивати в тіньочку. Тому що це південна сторона, і, звичайно, що тут сонце палить. З одного боку ми хотіли тут столики накласти, але вирішили все ж таки, що ми їх покладемо сюди, буде 4 пари столиків, де люди зможуть, в принципі, відпочивати, в шахмати грати. Розвитку туризму в селі приділяють особливу увагу. Якщо раніше населений пункт був відомий лише завдяки Невицькому замку, то вже нині це і квітники голландських тюльпанів, і міст закоханих, і італійський дворик. А незабаром, обіцяють, з'явиться ще кілька нових родзинок. Ми відкрили туристичний веломаршрут 4 кілометри. В червні готується у нас Невицька регата. У нас комплекс заходів не з одної події, тобто у нас дуже багато проєктів. Ми націлені ще збудувати в'їзну арку, нам допомагає Закарпатська обласна державна адміністрація. Показуємо приклад того, що туристичне Закарпаття це відбудеться якнайшвидше, лише треба підтримувати місцевими громадами, громадськими об'єднаннями, активними людьми, хто хоче змін. Зараз в селі активно працюють над реалізацією нових проєктів, а ще будують амбітні плани зробити населений пункт відомим на всю Україну. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 20 квітня. Він став третім на Закарпатті та 51-м в Україні. Торговий центр «Епіцентр» нарешті відкрив свої двері для покупців і в місті Хост. За словами гендиректора мережі, відкриття такого торгового центру дасть вагомий поштовх для розвитку краю в цілому. Ми минулого року сплатили до всіх рівнів бюджетів і до пенсійного фонду 4,2 мільярда гривень. Ми очікуємо від цього невеличкого, як на наші розміри, традиційні епіцентру, також надходжень до місцевих і державного бюджету в районі 3 мільйонів гривень в рік. Тут, в місті Хусті,
осяде десь близько 1 300 000 гривень. Фонд середньої зарплати місячний складе більше 600 тисяч гривень на сьогоднішній день. Ця торгова мережа постійно розширює як асортимент продукції, так і свою географію. Для Закарпаття ж відкриття чергового гіпермаркету стало дійсно важливою та знаковою подією, кажуть представники влади. Ми маємо розширити, місто має Тячівський, тут буде Рахівський, Воловецький район скуплятися. Це є взірцем інвестиційної привабливості для нашого міста. Сьогодні керівництво епіцентру сказало, що це в Україні друге місто з невеличким населенням, близько 25-30 тисяч населення, якому відкрити такий торговий центр. І це та ціль, яку ми ставили перед собою, як наша команда, яка 5 років працює для розвитку інвестиційної привабливості нашого міста, це є якраз цим досягненням. Це важлива подія не тільки для самого міста Хуста, яке буде в результаті отримувати і надходження до місцевого бюджету, це близько 1,5-2 мільйонів гривень, які підуть на розвиток нашого міста, а це і створення робочих місць. Після вітальних слів – традиційне перерізання стрічки. На 27 тисяч найменувань товарів. Більше 50 тисяч найменувань продукції представлені в торгових павільйонах. Покупці тут зможуть знайти абсолютно все для дому. Площа цього торгового центру 4800 квадратних метрів. Для нас це невеликий формат, але для міст таких як Хуст це якраз той формат, з яким ми заходимо. Але в цьому невеликому форматі представлено понад 50 тисяч найменувань продукції. Ми вибрали найбільш користуючися найбільшим попитом товари з тої величезної гами, яка у нас представлена загалом в мережі, і всі інші товари кожен покупець може замовити і отримати цей товар. Для покупців у день відкриття підготували різноманітні акції. Серед них і розіграш сертифікату на 50 тисяч гривень. Також перші 100 покупців отримали цінні подарунки. Та головне, кажуть представники влади, це робочі місця для місцевих жителів, ну і, звичайно, додаткові надходження до бюджету. Буде працювати більше 50 людей, буде наповнення місцевого бюджету та державного бюджету. Так швидко, як цей був побудований об'єкт, ну, мабуть, у нашому місті ще не будувалося. Але цей заклад торговельний приукрасить наше місто, дозволить нашим мешканцям, нашим гостям із прилеглих районів під'їхати сюди, подивитися і купити все необхідне в одній торговій точці. Різноманітні розіграші тривали протягом цілого дня. Та покупці кажуть, потішили не лише приємні подарунки, а й те, що нарешті отримали можливість купувати та замовляти все, що необхідно для будівництва та для дому. 17-річний ужгородець Василь Гуман, який є вихованцем Закарпатської школи фехтування товариства «Динамо», виборов золоту медаль на чемпіонаті світу з фехтування серед юніорів та юнаків у Польщі. Тренує юного фехтувальника тренер Сергій Горецький. До слова, це перша за роки незалежності України золота медаль на чемпіонатах світу вихованців «Динамо» Закарпаття, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Вишківський стадіон, що на Хущині, має відмінне футбольне поле, на якому проходять як тренування, так і змагання. Однак трибун для вболівальників як таких він не має. Наразі над цим тут вже активно працюють. Докладніше – уже за мить. 22-річний Михайло – запасний гравець команди ФК Вишково. Він в команді вже кілька років поспіль. Щоправда, почав грати у футбол ще в дитинстві. З віком любов до цього виду спорту не зникла, навпаки, зросла. Родом хлопець із сусіднього села, оскільки не уявляє свого життя без футболу, то відстань не завадила тренуватись самому. Наразі ще й тренувати дітей і різних вікових груп. Я тут починав, був хороший тренер. І так сталося, що не виключався з цієї команди, дійшов так поступово через юнацьку команду, вже попав дорослу. Коли ми грали в юнацькій команді, досить непоганий був состав, ми стали срібними призерами в тому чемпіонаті. Але багато по деяким причинам хлопці повиїжджали, і зараз мусимо трошки шукати варіанти з інших команд, щоб нас трошки підсилили. Те, що команда Вишкова наразі переживає непрості часи, підтвердив її головний тренер. Передусім наголосив на нестачі футболістів та недофінансуванні. У нас трошки не вистачає своїх футболістів. Так ми запросили, тут нам допомагають із Жиря, футболісти, так як у них нема команди. І з Берегова, і з Тячева один, і двоє з Ротарєва. Такі реалії, що важко. Ми їм трошки допомагаємо. Це футбольна команда утримується футбольним клубом. Це все господарство передано їм. Вони на власних хлібах, але трошки ми їм допомагаємо і дуже надіємося на допомогу народних депутатів. Зокрема, я заручився підтримкою Валерія Валерійовича Лунченка в цьому питанні.
Власне, наразі місцевий стадіон має відмінне футбольне поле, на якому проходять тренування, змагання, в тому числі й першість області з футболу. Відбулась вона минулими вихідними. Однак немає він трибуни для вболівальників як такої. Де-не-де бачимо лише металеві конструкції, а старі лавиці на них залишились навіть не всюди. А без вболівальників команда і футбол в цілому навряд чи розвиватимуться, переконані у цьому всі без винятку. У питанні ремонту трибун, які зараз бачите, що вони відсутні, допомагає нам місто-побратим Покш з Угорщини. В Угорщині минулого тижня була їхня делегація, і ми досягнули домовленості, що десь на травень місяць вони поставлять нам трибуни. За нами буде облаштування, монтаж і так далі. Надіюся, що вже в травні болівники будуть займати комфортні місця на комфортних трибунах. До мене звернувся селищний голова Ярослав Гайович Вишкова із пропозицією, що є місто-побратим Пакш, яке передає футбольні трибуни свого міста для того, щоб ми відзначили кошти для розміщення і влаштування цих футбольних трибун. Ми дали свою згоду, і найближчим часом власне у селищі Вишково з'являться нові футбольні трибуни, які будуть слугувати подальшому для розвитку інфраструктури та саме футбольного життя в цьому селищі. Наш найліпший стадіон в області, два поля, навіть третє є, тренувальне є, у нас 80 діточок тренуються щоденно, значить маленькі, які підростають, зато треба держати цю команду, як казати, дорослу, щоб діточкам було куди рости і щоб вони грали у футбол. Депутати допомагають, і дуже багато допомагають самі люди, полівальники, так як фінансово, так і морально підтримують. Співпраця з Угорщиною тут давня, дружба з містом, побратимом Пакш триває вже близько 20 років. І так чимало спільних проєктів реалізовано, стільки ж на черзі, запевняє тутешня влада. Щодо футбольного майбутнього у селищі, то йому бути, кажуть тут. Адже традиції, що беруть свій початок ще з 30-х років минулого століття, до цього зобов'язують чи не кожного причетного, як до спорту, зокрема, так до Хуського краю загалом. Четвертий клубний турнір з плавання стартував 18 квітня в Ужгородському спортивному комплексі «Акварель». Відкрили змагання урочисто парадом та вітальними словами організаторів і представників міської влади. Протягом двох днів 160 юних спортсменів 2005-2013 років народження із міст Ковель, Рівне, Луцьк, Чернівці та Ужгород змагатимуться за першість у різних стилях плавання. Спортивне свято не оминули і мої колеги. Детальніше про атмосферу та дух змагань – Ірина Ковальчук. 160 юних спортсменів 2005-2013 років народження з міст Ковель, Рівне, Луцьк, Чернівці та Ужгород взяли участь у клубному турнірі з плавання. Змагання організували на базі басейну Ужгородського спортивного комплексу «Акварель». Я займаюся 3 роки професіональним плаванням. Раніше я ходила просто для здоров'я, бо я почала ходити на теніс, а в мене були проблеми з серцем, і мені сказали, що краще піти на плавання. Я пішла на плавання, в мене це стало получатися, і мій тренер записала мене в спортивну групу, і зараз я їжджу по змаганням. Перші, другі місця виграю, в мене все виходить. Любиться плавання. 5 років тренуюся. Плавання більше знадобиться в житті, адже люба людина хоче відвідати якесь море або хоча б озеро. По-друге, це корисно для твого здоров'я, тому що вода витягує і вона зменшує навантаження на спину. Я б дуже хотіла зробити перше місце. Парадом спортсменів відкрили турнір. На урочистостях не обійшлося без вітальних слів організаторів та почесних гостей. У творчій праці яких ми виховуємо наших юних ловців, а також всім, які від найменшого і до юних уже ловців займаються щодня. Щира подяка всім, хто допомагає також спонсорам і меценатам розвитку, фізичному розвитку наших дітей, і впевнений, що ми ще виховуємо багато чемпіонів. Гучні оплески та привітання лунали на спортивному святі Ужгородцю Сергію Пилипу, який нещодавно виконав розряд майстра спорту з плавання. Це був чемпіонат України з плавання в місті Дніпрі. Там приймало участь близько 350 учасників, з них близько 50 майстрів спорту. Там я проплив дистанцію 100 метрів батерфляй з результатом 57-37, а результат майстра спорту – 57-50. Я займаюся з 7 років, зараз мені 17. Я тренуюся кожного дня і також займаюся окремо в спортивному залі, тобто маю ще фізичну підготовку.
Кролем, брасом на спині та батерфляєм у чотирьох стилях і естафетному плаванні змагалися за першість юні плавці. Змагання будуть проходити по системі багатоборства. Тобто маленькі дітки будуть плести 4 по 25 всіми способами плавання, які є, і 100 комплекс. А великі будуть плести, це 2005-2008 рік народження, будуть плести по 50 метрів і 200 метрів комплекс. І по сумі набраних балів по системі ФІНА це будуть і визначатися призові і переможні місця. Протягом двох днів, 18-19 квітня, визначать кращих з кращих. Переможцям медалі, грамоти та грошові призи, командам – кубки, а всім учасникам спортивного свята – подарунки та солодощі. У Берегові відкрили символічний майдан спільноти. Дійство відбулося в офісі Закарпатської реформаторської молодіжної організації. Тепер тут знаходитиметься й символічний майдан спільноти, який назвали центром нового покоління. Це перше таке формування, яке відкрили за кордоном. В Угорщині, приміром, їх діє 21. Присутніх з цієї нагоди вітав директор молодіжної мережі центрів нового покоління Яцінт Якоб та мер Берегова Золтан Бабяк. Депутат державних зборів Угорщини Іштван Бойко й зауважив, що Закарпаття нині знаходиться в досить складній ситуації, тому саме воно потребує суспільної підтримки. Без молоді жодне місто не має ні сьогоднішнього, ні майбутнього. Таку тезу озвучила на зібранні заступник держсекретаря угорського уряду Богларка Ілиш. На її думку, через майдани спільноти молодь матиме змогу не лише отримувати певну інформацію, але й підтримувати один одного, спільно формувати гідні відповіді на виклики нинішнього дня. Посадовець висловила сподівання, що центр нового покоління у Берегові стане тією базою, на основі якої реалізовуватиметься вибір юних – залишатися вчитись і працювати на землі, де народились. У Нижньому селищі, що на Хущині, останні два тижні працювали над новим фільмом. Як відомо, тамтешні активно взялися розвивати українську кіноіндустрію і почали знімати власне кіно. Крім того, торік школярі-однолітки об'єдналися і у кінотовариство під назвою «Пшижода». Спершу діти знімали відеоролики, а потім теж задумались над створенням фільмів. Короткометражна стрічка «Всі дорослі так і роблять» – їх остання робота, і вона візьме участь у Children Kino Fest у Києві. Наша знімальна група побувала безпосередньо на знімальному майданчику, тож про всі деталі, як творили кіно на селі, знає з перших вуст Вікторія Василинець. Те, що на Хущині у Нижньому селищі знімають справжнє українське кіно, вже ні для кого не новина. Зокрема, відома Закарпаттю кінострічка «Немалі» і її дві частини. Однак те, що наразі зйомки чергового фільму проводять 13-річні, доволі неочікуване явище для місцевих кіноманів. А ще те, що знімають вони про актуальне та наболіле – шок, передусім для дорослих. Тихо! Звук! Камера! Почали. Стоп. Тож нині мова про короткометражну стрічку, яка порушує одну з глобальних проблем краю – проблему сміття. Крім того, автори-ідейники через фільм демонструють і шлях до її вирішення. Ми довго думали і щось хотіли актуальне таке, що тепер є проблемою. І ми вирішили, що про сміття і таку незвичну, щоб ще такого не було. Думаємо, що це тепер про сміття дуже актуальна тема, про сортування. Ми називаємося «Пшижодою», у нас є 5 людей, ми всі однокласники. Відтак, діти, які безпосередньо і є членами кінотовариства, показують дорослим, що у наболілого вихід є. Його таки знайдено, і він цілком може стати альтернативою будівництва сміттєпереробних заводів. Це дуже болюча тема для Закарпаття, так як ніхто ні з політиків, ні з діячів не турбується дійсно про саму важливу проблему. Ви самі бачите, що в нас коїться. У нас є Карпати, на які ми не заслужили, які ми засоряємо. Тобто, то не є лише от локальне явище в Нижньому селищі, то є всюди. Акторів, які зіграли у фільмі головні ролі, кінотовариство вибирало в основному серед дорослих. Відтак, на знімальному майданчику малі керували великими. Останні ж у всьому слухалися і одночасно вживалися у свою роль. Якби сама концепція фільму нам ще не дуже досить повністю відома. Нас посвящають все, якби одразу під час зйомків нам все розповідають, і ми якби зразу входимо в роль. Повна імпровізація, немає ніякого такого конкретного, що там ти йдеш, там ти то говориш, все воно якби само собою відбувається.
Власне, лишень торік школярі-однолітки об'єдналися у кінотовариство «Пшижоду», зокрема, аби й надалі розвивати на місцевому рівні українську кіноіндустрію як таку. За словами куратора проекту, спершу діти знімали відеоролики суто для себе і тільки потім задумались над створенням короткометражного фільму, який зможуть побачити всі. Справді там якби були купа таких маленьких фільмів, на яких вони вчилися ще до того. Кожен з них знімав по маленькому фільму. Це були такі маленькі анекдоти, які вони знімали самі. Перший це був документальний фільм, ну псевдодокументальний, можна так сказати, такі макюментарі більше, але на реальній історії. Це була така містична історія Нижнього селища. Тож фільм про сміття другий по рахунку, і його насамперед побачить столиця, адже ця остання їх робота візьме участь у Children Kino Fest, міжнародному фестивалі мистецтва, кіно для дітей та підлітків, який щорічно проходить у Києві та одночасно у понад 20 містах України. Я знімав другу частину фільму «Немалі», і там один хлопчик, котрий був блогером, якби я йому запропонував, коли нас закінчилися зйомки, кажу, давайте, отут я дивився, якийсь є фестиваль, «Children Kino Fest», давайте щось знімеш, ти вже трошки бачив. І він зібрав своїх однокласників, і якось так з літа розпочалося, що ми місяць за місяцем просто разом займалися. Ці давали ідеї. Були ідеї про булінг, про розподіл сміття, також про телефономанію. Спочатку ми зупинилися про телефономанію, тому що це було дуже популярне в наш час. Але потім подивили всюди. Актуальна тема також про розподіл сміття. Я особисто ляпнула таку думку, що хай в нас розділяють сміття бомжі. Це буде як смішно для всіх, і кожен задумається над тим, я думаю. Ми почали над цим працювати, і нам сподобалася ця ідея. Написали сценарій і залишилися на цьому. Юний режисер каже, що під час зйомок було нелегко, навіть не обійшлося без сліз. Але разом з тим дівчина зізнається, що на знімальному майданчику завжди панувала затишна атмосфера. Зйомки тривали тиждень, монтаж – ще тиждень. Буквально останні кілька днів члени кінотовариства працювали над озвучкою кінострічки. Справилися в строки, адже відправити до Києва свої відеороботи учасники мали до 21 квітня. Передував цьому показ прем'єри у рідному селі вчора 19 числа. У вільному доступі з'явиться фільм лишень по закінченню кінофестивалю. Цим повідомленням завершую сьогоднішній випуск новин. Вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» ви дізнаєтесь про наступне. Голосуємо. День виборів. Виноградарство візитівка Закарпаття. Шанс на відродження. Великий день. Християни західного обряду святкують Воскресіння. Такими подіями запам'яталося 20 квітня. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вам настрою та бережіть себе. Бувайте!